Це 5 хвилин про мистецтво та розповідь про роботу Тетяни Гершуні, вона ж Тая Галаган, «Страх». Піаніно, між клавішами якого розташовані леза від радянських станків для бриття. Це об'єкт, створений 2010 року для першого міжнародного мультимедійного мистецького проєкту «Аут», ініційованого Оксаною Грищенко. Тетяна Гершуні, яка щойно повернулася в Україну з Канади, де викладала мистецтво, виступила кураторкою цього проєкту. Експозиція, що поєднала митців з Канади, України та Сполучених Штатів, розташувалася в Київському шоколадному будинку. Так він вперше впустив до себе сучасне мистецтво. Темою проєкту став аутизм. Не лише як спектр специфічного способу мислення та стану світосприйняття, але як діагноз сьогоднішнього людства. Інформаційний тиск, епідемії та інші загрози створюють в ньому умови для більшого людського відчуження та усамітнення. Сама Тая Галаган Гершуні розуміє себе як аутиста. Її особиста творча історія увійшла до дослідження професорки Діни Шульженко «Аутизм – не вирок», виданого в рамках проєкту АУ. «Страх» експонувався в окремій залі разом із подвійним портретом Марії Галаган. Це стереопортрет, в якому художниця поєднала, наклала одне на одне зображення власної матері і образ Марії Лопухіної пензля Володимира Боровіковського. Репродукція цього твору живописця з українського козацького роду, з іменем якого пов'язана поява професійного світського російського мистецтва, приклашала квартиру Гершуні в її дитинстві. Мати та Лопухіна в дитячій свідомості Таї перетиналися та зливалися в єдиний образ. З 4 років художниця полюбила грати на піаніно, підбираючи на слух мелодії з улюблених мультфільмів та дитячих платівок. Проте, коли дорослі почали вимагати від неї грати на сімейних святах у присутності гостей, а це завдало дівчинці великого психологічного дискомфорту. Тая Галаган згадує, що сприймала музику як особистого друга та співрозмовника. Грати публічно було для неї травмою і втручанням в інтимне. Крім того, це визивало страх помилитися, неприпустимість взяти нерівну ноту і нанести образу і музиці, і слухачам. Через цей страх Гершуні перестала займатися музикою, маючи до неї хис. А піаніно перетворилося на образ болю. Критик Дмитро Десятирик писав, страх Гершуні чудово корелює із темою виставки, оскільки дійсно передає потяг аутичної людини до своєрідного намацування світу довкола себе, її самоізоляцію, її побоювання прямого контакту, її прагнення торкатися предметів чужою рукою, її щоденне ходіння по лезу, по кордону, який відокремлює звичний для аутиста світ від загрозливого хаосу невпорядкованого життя.